Усі школи і дитячі садки міста мають бути утеплені. Мета – підвищення якості при економії коштів. Саме для реалізації таких програм використовуються гроші з бюджетів різних рівнів. Вітається у Покровську залучення фінансів з різних міжнародних грантів та за рахунок перемог у конкурсах. Саме головне – дати качественне тепло по более низкой цене. Вот это наша сегодня главная задача для того, чтобы финансовый ресурс смог оставаться в местном бюджете и перераспределяться на что-то другое. Руслан Трибушкін говорив це після огляду робіт з тепломодернізації дитсадка «Золотий півник». Міський голова обійшов всю будівлю, побажав, щоб цього ж дня були замінені всі зовнішні лампочки на енергозберігаючі. Дізнався у підрядника, що у грудні буде нанесена штукатурка, а декоративне оздоблення виконують наступного року. Знайшов мер і недоліки. Є там ряд таких замечань, які, в принципі, опитні будівельники не повинні їх допускати, в частному випадку, примикання к окнам, тобто прикрутили підоконники, а ось ці речі не були заділені, причому не чекав я від підрядчиків. У цілому тут роботи виконуються якісно. Мер відзначив щільне прилягання мінеральної вати до стін. Непогано виконані всі заплановані на цей рік заходи з тепломодернізації у школі номер 14. Тут не так давно закінчили заміну всіх вікон на металопластикові, завершують зовнішню обшивку стін. Поспілкувавшись з учнями, мер запевнив, що наступного року закінчиться будівництво футбольного міні-поля. Оглянувши будівлю всередині, вислухав думку про те, як варто привести до ладу спортивну залу. У цілому, для того, щоб кожен навчальний заклад в місті був хоча б наближений до рівня опорної школи, потрібно від 5 до 10 років і щорічне вкладання коштів на рівні щонайменше 30 мільйонів гривень. Что там сделаем? До 5 лет нам хватит времени отремонтировать, что-то хватит на протяжении 10 лет. У Покровську намагаються максимально активно використовувати можливість залучення коштів з позабюджетних джерел фінансування. Так, 4-та школа – одна з 8 міських об'єктів, з капітального ремонту яких написані програми і спрямовані на розгляд Європейського банку розвитку. Якщо вийде, то в школі буде проведено капітальний ремонт за європейські гроші на досить велику суму. На 4-ту школу – порядка 40 мільйонів гривень. Я думаю, що якщо... скажем, не получится ее на 100% сделать как девятую, да, то есть я думаю, что просто какие-то там вещи, ну, могут выпасть, потом их просто будем доделывать. До 20 грудня ця школа і сусідній дитячий сад номер 63 повинні перейти на опалення модульною котельнею. Вона вже змонтована, для теплотраси викопані траншеї. Цього тижня почнеться укладання труб. Всього треба 60 метрів до школи і 250 до дитячого садка. Загалом поставлені завдання на усіх об'єктах соціальної сфери, всі заплановані на цей рік роботи закінчити до 20 грудня.